15 автомобілів закуплено для існуючих сільських амбулаторій і 2 машини придбано для лікарів, що працюватимуть у нових амбулаторіях, що будуються у селищі Нова Борова та у селі Курному, розповів керівник обласного управління охорони здоров'я Микола Суслик. За його словами, це вже третя партія машин, придбаних для сільських лікарів. Ми отримуємо 2 автомобілі на Новоград-Волинський район для користування нашими сімейними лікарями для обслуговування викликів. Наш заклад обслуговує 39 тисяч населення, 110 населених пунктів, тому ці автомобілі дуже будуть нам в нагоді. Перше, одержуємо таку машину, звісно, хвилюємося, тому що ця машина необхідна для надання допомоги хворим, особливо дітям. І коли наші дороги не завжди відповідають такі умовам, що можна їхати хорошою машиною. Ця машина незамінна. У нас УАЗик старий, який вже більше 30 років, яким ми користувалися. Наш центр обслуговує більше 17 тисяч населення. Звісно, це покращить і час доїзду, ну і якість роботи лікарів. У нас в селищі є 3 амбулаторії. Це Кам'янобрідська, Довбиська і Мар'янівська. Разом по 3 амбулаторіях у нас населення складає 8,5 тисяч населення. Це є наш перший автомобіль. У нас є 6 лікарів загальної практики, то 3 автомобіля нам, в принципі, достатньо, але не завжди кожен лікар встигає на свій виклик, тому, я думаю, дана машина буде нам в користь. Нові машини швидкої допомоги підвищеної прохідності. Вартість одного автомобіля – майже 450 тисяч гривень. Ці автомобілі завтра вже будуть допомагати нашим медичним працівникам, лікарям і медичним сестрам доїхати до пацієнта, надати допомогу, забрати пацієнта, зробити йому кардіограму і так далі. Це вже третій, як кажуть, транш. Першими ми купили 22 автомобілі, а потім 18, зараз 17. Володимир Шолдрук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.